Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. І заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Карчевич вже з нами. Доброго ранку. Доброго ранку. Тут зорієнтуємо наших глядачів про масштабність сьогоднішньої теми. 1093, саме стільки звернень, пов'язаних з роботою ВЛК, надійшло до Офісу омбудсмена. 260 кримінальних проваджень, пов'язаних з роботою територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій, відкрило Державне бюро розслідувань лише за цей рік. Оскільки сюжетів ми історію готувала в сніданку в прямому ефірі, аби надати розголосу найбільшим проблемам в роботі ВЛК. Одразу до історії. Отже, ми в сніданку дуже багато разів розповідали про проблеми, з якими стикаються наші військові при проходженні військово-лікарської комісії. Ну і головна проблема була пов'язана з паперовою тяганиною, з цифровізацією процесів, причому ВЛК, і причому на всіх рівнях. От у лютому, приміром, ми показували історію військових, які на милицях з ампутованими кінцівками, на півтемному вузькому коридорі, стоячи, чекали своєї черги на військово-лікарську комісію. Причому жодного електронного запису не було. Бійці самостійно самі формували списки на проходження комісії на папері і відстоювали чергу не лише до лікаря, а й в реєстратурі, щоб взяти отой талончик. І ось що розказували нам самі військові, давайте згадаємо. Доводиться ще вистоювати чергу в реєстратурі. А в реєстратурі немає електронного ніякого обігу, видаються талончики. І якщо талончики, фізичні талончики закінчуються, значить до побачення, приходь наступного дня. Марія, що змінилося за 9 місяців після цього сюжету? Ну, власне, треба почати з того, що ВЛК, військово-лікарська експертиза, це є регулювання Міноборони. Але бачачи ці сюжети і суспільний резонанс, ми розуміли, що потрібно долучатися, і наша цифрова команда МОЗ і Мінцифри включились для того, аби змінити те, що відбувалося. Ми почали, власне, з інтерв'ю військових, що не так, що не працює, або де є найбільш критичні проблеми. І зробили дорожню мапу в трьох напрямах. Це є цифровізація, це є організаційні зміни і юридичні. Якщо говорити про цифровізацію, то, власне, за цей час впроваджено електронний запис. І ми бачимо, що таких черг, як були на початку року, їх вже немає, насправді. Крім того, що ми зробили запис, ми і розширили мережу. Тому що одна з проблем якраз була те, що недостатня кількість закладів, які обслуговували військових. І через те ці черги накопичувалися. Власне, є зміни, які вже зроблені, але ми розуміємо, що це ще не фінал, і ще потрібно багато чого попереду змінювати. Крім того, ми маємо дуже хороший досвід саме цифровізації цивільної медицини, і ми цей досвід імплементували і в військові. Тому що до того, наприклад, військові медзаклади не працювали з електронною системою охорони здоров'я, вони не мали доступу до медичної картки пацієнта і не вели медичні записи в електронному вигляді. Ми розуміємо, що в папері документи можуть бути знищені, втрачені тощо. Ми почали їх також вчити роботі системою, знайшли комп'ютери для того, аби вони могли ними користуватись. Тобто поетапно ми це все те, що ми маємо в цивільній медицині, імплементуємо у військові. І зараз важливим кроком, який ми готуємо, це є електронний документообіг між військовими частинами, центрами комплектування і закладами охорони здоров'я. Власне, технічно ми готові. Також був зроблений атестат захисту інформації для того, аби була безпека даних. Чекаємо останнього документа, видання указу президента і готуємо запуск електронного документообігу. Для того, аби всі документи якраз циркулювали в електронному вигляді. І так, ну сподіваємося, що він найшвидше за все втілиться в життя. Ще одна проблема, з якою зіштовхуються наші військові, це дуже низька пропускоспроможність існуючих вже комісій. Ось що розповідає нам герой сюжету. Обличчя просить не показувати, для того, щоб потім не було проблем. Дають 10 суток, а я проходжу вже, що на сьогодні, понеділок, 6-й день. Прийшов 3 лікаря. Треба пройти около 7 лікарів. Травматолог 25 чоловік, всього лиш 25 талончиків. Я ще скрізь 10-й записався. У мене шанс, я думаю, який. Ну, власне, чули, так, що травматолог може прийняти 25 осіб, тобто лише 25 талончиків, а наш військовий в черзі 50-й. От як змінити ситуацію і вирішити проблему низької пропускної спроможності ВЛК?
Ну, власне, до початку воєнного стану ВЛК функціонувала тільки на базі військових закладів. Коли ми почали впроваджувати зміни, ми почали активно долучати і цивільні заклади, тому що не вистачало і мережі, і спроможностей пропустити велику кількість людей. Власне, за весь період вже залучено понад 800 цивільних медичних закладів. Половина з них для медичних оглядів військовозобов'язаних, тому що це одна категорія ВЛК, і половина для поранених військовослужбовців або тих, які потребують відпустки. Власне, ця мережа постійно моніториться, і саме завдяки запису можна бачити, якраз до якого фахівця є найбільше записів або найбільша потреба, і таким чином моніторити. Але якщо десь є перевантаження, також запущена гаряча лінія Міноборони, де можна залишати скарги, що, наприклад, не вистачає фахівців, щоб можна було на це оперативно реагувати і десь посилювати роботу закладів. А що це за схема, коли документи ходять за людиною при проходженні ВЛК? Ну, власне, одна з проблем, яку ми виявили, коли ми робили інтерв'ю, що військових перетворили на кур'єрів, тому що вони самостійно возили паперові документи між різними інституціями для того, аби отримати чи відпустку, чи, наприклад, отримати певні соціальні гарантії. Якраз електронний документообіг має вирішити те, що документи ходять навколо людини, а не людина їх возить туди, куди потрібно. Ще нам скаржились і на умови, в яких поранені чекають на свої черги в ВЛК. Ні світла, ні води, деякі можемо кадри показати, ні елементарних стільців в коридорах, відповідно. Стан вбиральні, то взагалі це окрема історія, і антисанітарія. А це як вирішується? Тут були розроблені рекомендації, що має бути на побутовому рівні, починаючи від елементарних речей, там кулер з водою, інші речі, тому що навіть по моніторингу ми побачили, що навіть інколи таких речей не було, там чи лавочки, стільці для очікування, інші речі. Також ми спільно з уповноваженим з прав людини зробили чек-лист, залучили громадські організації, власне, і зробили моніторинг по всій країні, щоб зрозуміти, деякі є проблеми. Ви моніторите зараз, поки що аналізується ситуація. А от якщо людина військовий прийшли туди, це бачить. Ну куди звертатися? Тобто нічого немає. Нічого немає, що робити? Можна на гарячій лінії Міноборони або ж на гарячій лінії МОЗ первинно ми зафіксуємо, і це буде опрацьовано. Окремо так само Міноборони працює і по безбар'єрності, тому що ми розуміємо, що має бути і доступність закладів забезпечено. Давайте поговоримо про те, які послуги входять до пакету медгарантій і є безоплатними для тих, хто проходить ВЛК. Власне, ми впровадили окремий пакет медичних оглядів військовозобов'язаних, тому що ще одна проблема ідентифікована – це непокриття фінансовим ресурсом. Тобто на рівні закону було визначено, що має бути фінансування забезпечене, але не була визначена окрема програма. Відповідно, воно дуже хаотично вирішилось, а десь не вирішилось зовсім. Тому в травні цього року ми впровадили окремий пакет медгарантій і передбачили 226 мільйонів гривень, власне, для закладів, де проходять медичні огляди. Відповідні по військово-лікарських комісіях. У жовтні стала доступною процедура, коли перший електронний рецепт можна отримати без фізичного візиту до лікаря. Вже є перші результати цього нововведення? Які вони? Власне, це той запит, який ми отримали і від лікарів, і від пацієнтів, коли запустили сам електронний рецепт, щоб можна було при тому, коли дозволяють галузеві стандарти, виписувати дистанційно цей рецепт і отримати далі необхідні препарати в аптеках. Тому, власне, ми відгукнулись на цей запит і впровадили таке рішення нормативне, що дозволено, якщо лікар спілкується з засобом комунікації з пацієнтом і вважає за необхідне, він може дистанційно призначити рецепт. Ну і про лікарняний. Відтепер лікарняний до 5 днів можна відкрити дистанційно. Також. І чи стосується це сезонних захворювань, таких як грип, там ГРВІ, навіть ковіду? Власне, ця норма була в нас впроваджена на час пандемії, тому що ми розуміли, що потрібно зменшувати кількість захворювань, мінімізувати контакти, інші речі. Тому ми дозволили дистанційно формувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність по COVID-19. Завершився карантин, і ця норма скасувалася. Але ми розуміємо, що в країні війна, не завжди є доступність і можливість вчасно потрапити до лікаря тощо. Тому саме на оці 5 днів, коли є або COVID-19, або грип, або ГРВІ, ми продовжили цю норму і дозволяється дистанційно формувати медичний висновок тимчасової непрацездатності і лікарняний. Але ми розуміємо, що коли захворювання триває довше 5 днів, відповідно, людина має звернутися до лікаря, тому що захворювання буде прогресувати і самолікування вдома точно некоректне. Бачите, друзі, як до глядачів звертаюся, коли ми почали бесіду нашу, що ми предметом почали говорити на ті відео, які ми розказали в сюжеті історії. Це працює, влада відповідає, є певні зрушення. Пасибі
В гостях сніданку була заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Карчевич. Прямуйте з нами далі. Дякую.